Черкасець Владислав Лазунов згрібає опале листя та складає до компостної ями. Ми не зашкоджуємо довколишньому середовищу, крім того, ми отримуємо хороше добриво для дерев, кущів, які у нас тут багато квітів. Купа пожовклого листя – це щорічна проблема, розповідає голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Каскад-53» Владислав Боєчко. Аби вирішити її, 7 років тому на зборах вони вирішили визначити у дворі спеціальну ділянку для природньої утилізації. Для власних потреб зробили компостну яму, якою користуємось, і туди складуємо частину листя, яке опадає і збирає наш двірник. Також, коли косимо газони, туди складуємо. Еколог Олександр Спрягайло підтримує таку ідею черкасців та пояснює, чому спалювати листя шкідливо. Якщо вони мокрі, спресовані, без доступу повітря, утворюється велика кількість чадного газу, який навіть у невеликих концентраціях дуже швидко шкодить людині або навіть може призвести до її смерті. Речниця управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова говорить, що за спалювання сміття загрожує штраф. Для громадян – 1700-3400 гривень, а для посадових осіб – від 3400 до 5100 гривень. Традиційно фіксуємо випадки, коли пожежа сміття або гілля сухого або листя розповсюджується на надвірні споруди, які знаходяться поруч. Тому ми пояснюємо людям, що не можна розводити багаття у себе в дворі елементарно, хоча б закликаємо до цього. Галина Мазур, Сергій Єфімов, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.